У Хмельницькому парку Чекмана відбулася спортивна акція «Біжимо разом», ініційована патрульною поліцією області. Скільки людей беруть у ній участь, організатори кажуть, не рахували. Бо до акції будь-якої миті міг долучитися будь-хто. Ідея заходу дуже проста. Наша задача – популяризувати здоровий спосіб життя і долучати до цього громадян. Тому сьогодні активні громадяни міста, управління патрульної поліції, інші підрозділи приймають участь в заході і будемо проводити його в декілька етапів. Перш за все в нас розминочка, потім пробіжка, потім силові вправи і кросфіт. За кілька хвилин всі, хто виконує зараз руханку і таким чином розігрівають свої м'язи, візьмуть участь у акції «Біжимо разом», в якій можуть брати участь усі бажаючі хмельничани. Будь-який бажаючий громадянин, наприклад, дитина, пенсіонер, будь-хто, будь-яка вікова категорія, тому що наша програма розрахована на те, що людина, навіть яка не займалася ніколи спортом, зможе це все зробити самостійно і потім продовжити в житті без патрульної поліції в своєму особистому житті, неважливо, де вона знаходиться. Взагалі це не змагання, це естафета, це день спорту у нас, яку ми прийняли від управління патрульної поліції в Дніпропетровській області. Ось і далі будемо передавати наступному місту. Захід «Біжимо разом» місяць тому запровадили патрульні поліцейські Донецької області та передали естафету колегам Дніпропетровщини. Далі її підхопили хмельничани, які потім передадуть естафету патрульним Житомирської області. Ініціатори спортивного заходу планували, що до акції «Біжимо разом» долучаться в усіх областях України. Старший інспектор з професійної підготовки управління патрульної поліції в Хмельницькій області каже, тут кожен учасник знайде для себе вид спорту. Я пробіжусь марафон разом з усіма учасниками, потім буду приймати участь у силових вправах, саме підтягування з вагою. Орієнтовно планую підтягуватись з гирею 32 кілограма, кількість разів вже скільки вийде, скільки підтягнуся. До заходу долучилися не тільки патрульні, а й звичайні хмельничани, прибічники здорового і активного способу життя, як Лілія Цвітковська. Я регулярно займаюся спортом, і я вважаю, що це є наше здоров'я, і це вже як рівень життя. Тобто, або ти це робиш, або ні, але для мене це образ життя. І я рахую, що це важливо, і треба кожній людині. Це є гормон щастя. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».